На виставці Марина розглядає світлини акторів Маріупольського театру. Жінка, згадує, відвідувала його до повномасштабного вторгнення. Коли я туди приїздила, я намагалася влаштувати цікаве культурне життя людям, яких я там знала, і собі також. Тому завдяки мені там люди вперше побували саме в драматичному театрі, бо вони жили там, але не були там, на жаль. А також я знала цікаві ці музеї, і центр Коїнджі дуже-дуже цікавий. Кожен раз, коли приїжджала, там була постійно дуже приємно вражена. Іноді мені здавалося, що там рівень більш, так би мовити, не знаю, моральний чи такий, знаєте, поміркований порівняно з Києвом був. Архівні фото та документи про театральне життя Маріуполя з 19 століття по сьогодення на виставці «Литопис театрального життя Маріуполя» зібрала маріуполька Ольга Демітко. Сьогодні представлено 30 світлин з особистих архівів діячів мистецтв, фондів Донецького академічного обласного драматичного театру та Маріупольського краєзнавчого музею. Коли я писала про театр, ще от я, навчаючись в аспірантурі, вирішила, що мені треба познайомитися з народною артисткою України, тому що, я думаю, точно матеріалів там є багато. Близько 500 світлин окремо з архіву Світлани Іванівни Чунашенко. Ми після того, як познайомилися, почали товаришувати, і вона мене переконувала, що потрібно систематизувати весь матеріал, який є в театрі, який є в неї вдома. Вона каже, обов'язково оцифровуй, обов'язково, тому що це все може нікуди не потрапити. Це все може просто бути знищено. Фотографії, каже дівчина, почала збирати з 2015 року. Ользі вдалося вивезти їх з блокадного Маріуполя. Всього 1668 світлин. Було дуже складно це зробити, тому що світлини, вони були величезні. Великого формату, я навіть не знаю, який це формат, це далеко не А3, як тут представлений. І треба були сканери такі, от, щоб це все могло. Там були великі такі портрети, як це в театрах полюбляють. Це і афішки, і програмки, і вистави, і окремі портрети. У приміщенні Маріупольського державного університету в Києві виставка триватиме до середини серпня. Потім, каже Ольга, планує її показати ще у декількох столичних вищих навчальних закладах. Юлія Слабінська, Суспільне новини, Донбас.